У 2020 році Миколаївська міська лікарня номер 5 уклала договір з Національною службою здоров'я України про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій на 16 пакетів на суму 85 мільйонів 666 тисяч гривень. Цього року планують додати ще три нові пакети. В минулому році не було пакетів, це стоматологія, це новий пакет. Також ведення вагітності в амбулаторних умовах, це жіноча консультація. Також пакет буде це після закінчення карантину, реагування на інфекційні захворювання та пандемії, епідемії. Це теж буде такий пакет. І також буде один з нових пакетів, це психіатрична амбулаторна допомога, буде надаватися мобільними психіатричними бригадами. За словами Валерія Довбні, пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах дає змогу жінкам обирати, хто та де слідкуватиме за їхнім станом. При цьому місце проживання чи прописка не матиме значення. В зв'язку з тим, що у нас є в складі лікарні жіноча консультація, також у нас в складі лікарні і пологове відділення є. Велика кількість вагітних акушерів-гінекологів, тут десь приблизно 600 вагітних в рік проходить через жіночу консультацію, то у нас, звісно, є сенс подаватися на цей пакет, щоб надати умови вагітним для якісної медичної допомоги. Також окремим пакетом виділено супровід та лікування дорослих та дітей, хворих на туберкульоз на первинному рівні медичної допомоги. Обов'язково одна із умов – це лікар, який пройшов відповідне тематичне або удосконалення, або кваліфікацію, спеціалізацію відповідну має. І лише він має право контролювати призначення цих препаратів таким пацієнтам. Пацієнту зручно тим, що наразі у нас фактично існують кабінети замісної підтримувальної терапії, куди вони приходять і отримували свої препарати, але контроль самої терапії, призначення самої терапії, схеми самих препаратів робили у нас лікарі-фтизіатри. І тому наразі це, коли укладений такий вже пакет, то лікар безпосередньо самостійно може контролювати, змінювати цю схему лікування. Медичні заклади 1 квітня подали свої пропозиції на ті пакети послуг, за якими планують надавати медичну допомогу. Ті лікарні, що відповідатимуть вимогам НСЗУ, зможуть укласти договір і отримуватимуть оплату. Рішення по закладам буде відомо після 12 квітня. Бюджет програми медичних гарантій становить 123 мільярда гривень. Така сума визначена у Законі про державний бюджет України у 2021 році. Ніна Булах, Світлана Кльосова, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.